Будь ласка, Ігор Негулевський. Блять, йобане. Да. Шановні колеги, 27 листопада у місті Нова Одеса стався вибух в одній з багатоповерхівок. 4 загиблих. Останнього витягнули з-під завали лише на наступний день. Вибух був настільки потужний, що повністю постраждало 2 під'їзди. Людям запропонували жити у місцевому гуртожитку, але ви розумієте, що це лише тимчасове житло. По-перше, хочу оголосити хвилину мовчання за загиблими.